Для діток з гарячих точок організували 5-денний табір для надання першої психологічної допомоги. Малача з різних регіонів України пережила справжній жах, який наніс чималої шкоди дитячій психіці. Про це вони деякі діти замовчують, деякі можуть зразу розмовляти, але табір направлений на те, щоб допомогти дітям емоційно бути здоровими, тому що ці наслідки, в них пошкоджена психіка, в них травмована душа, і вони знаходимо способи, як могти цій дитині допомогти. Протягом однієї зміни приймають участь близько 40 учасників. Кожної дитини свої тривоги та страхи. І завдання психологів – допомогти їх подолати. Наприклад, на попередній зміні одна з учасниць панічно боялась облисків. Коли лунали облиски, це їй нагадувало про те, що вона чула в Краматорську, коли був вибух. Там був такий хлопок, як вона казала. І спочатку навіть облисків завжди ховалася, присідала. Зі стільця присідала, під стіл ховалася. Так, і це був жах. Дівчинці надали необхідну допомогу, і наприкінці тижня маленька плескала у долоні разом з усіма. Наразі це вже третя зміна. Зараз діткам відвели час на ігри. Вплив війни можна спостерігати навіть тут. В пісочниці малеча будує державу, яку потрібно захищати. Вже спорудили стіну із піску, щоб відгородити свою маленьку країну від мурах загарбників, які хочуть захопити їхню територію. З яблук та плечок роблять танки. Це звичайна держава, яка буде розвиватися і захищати Україну. Ні, до мене нету. А мурав'ї в нас виходить Росія. Так, вони мені допомагають з танками і всім другим. Та захищаємо. Мурав'ї приходять та починають рушити усе, що ми строїмо. В дитячому таборі для дітей організували 6 станцій, які вони відвідують протягом дня. Історія, рукоділля, біблія, перекус, ігри та серце. На кожній локації є відповідальні особи, які проводять заняття. Перша група діток слухає казку. Данило з Маріуполя розказує, що навчився від героїв. Слухатися, наприклад, ні біться, ні обзиватися. Мені дуже подобаються ці сказки, і завтра буде нове. Жду, не дождуся її. У таборі хлопчику подобається. В Ужгород родина приїхала у лютому. Місто зустріло сім'ю тепло та привітно. Проте Данило сумує за рідним Маріуполем. Тому що ми хотіли в Києві зняти квартиру, і тому ми там зняли. А потім у папи почалась командировка, ми поїхали на поїзді, а в той день... Когда мы там уже поспали и должны уже приехать в тот день в поезде, началась война. А мы уже были рядом с Ужгородом, а мы даже не знали, что будет война. На станції серце вивчають різні вправи для організму, тіла та морального стану. Заняття полягає у подоланні страхів та тривоги. Дітки діляться переживаннями і викидають їх у смітник. Хочу позбутися від думок, що Маріуполь може загинути ще раз. До кінця. Та в мене випало тільки одне вікно, та я боюсь, що далі нічого не відстанеться. Я хочу, щоб ніколи у житті не завоювали Україну. Тимур із родиною покинули рідне місто на третій день війни, коли розпочались бойові дії і Маріуполь вже почали брати в кільце. Що не вважає, що там були, якби то вистрілили автоматів та щось бахнуло, все добре. Хлопчик сумує за рідним містом та друзями. Вправи, які він вивчив у таборі, допомагають йому заспокоїтися та морально адаптуватися. Коли я лягаю, дихаю та видихаю, просто слухаю тільки себе та мій простір. Проєкт реалізує громадська організація «Неємія» спільно з благодійним фондом «Доркас» та міжнародною організацією «Світ без сиріт». «Неємія» щороку проводить табори для дітей, проте війна внесла свої корективи. Виникла потреба саме у психологічній реабілітації. Вони мають змогу також безкоштовно відвідувати вже інший табір. Тут ніби, як видається, перша первинна допомога діткам, які стикнулися з трагедією, стикнулися з війною. Тут ця травма пригнічується. Психологи в нас тут працюють, які допомагають діткам справитися з тою тривожністю, знайти опору для себе. І далі вони вже ніби за звичайними дітками, так скажімо, спілкуються і граються в іншому таборі. Наступні зміни проходитимуть протягом літа. У діток, які відвідують табір, точно буде все гаразд, адже це їхній девіз. Герой дня. Тюлень Софійка. Так, Тюлень Софійка. Пам'ятаю.